18 вересня, вулиця Вадима Гурова. Вечірню тишу порушує сирена автомобілів-рятувальників. Все через пожежу у колишньому палаці культури коксохіміків. На місце, окрім вогнеборців, прибувають поліцейські та карета швидкої, бо у покинутій будівлі могли бути люди. Ми під'їхали вже, вам щось питати тихо. Ми вже під'їхали вже. Але немає постраждалих, та нікого не було? Чи ніхто не звертався? Нам не звертався. А довго буде чергувати? Ми ж не знаємо. Та обійшлося без постраждалих. Відомо, що вогонь здійнявся на другому поверсі колишнього палацу. Протягом декількох годин гасили полум'я дві бригади рятувальників. Горіло сильно? Так. А зараз як? Зараз не синє. Не горить? Все під контролем. Так? А буде сьогодні чергувати? Звісно. А немає признаків того, що буде знову загорятися, чи не знаєте? Ти що, не ясно. Ви ліквідували те, що горіло? Ну, почти вже. А у котрі почало горіти? О, я не скажу. А коли я приїхала на виклик? Близько сьомої. Близько сьомої вечора, так. А яка можлива причина підпалу, ну взагалі загоряння? Установлюйте. Причина загоряння встановлюється, та місцеві мешканці вважають, що пожежа – наслідок забав малих бешкетників, бо неодноразово бачили, як у занедбаній будівлі збираються компанії підлітків. Палало, але наші рятівники здолали цей вогонь. Стояла швидка, вона досі і стоїть, якщо я бачу. Спостерігали, щоб це добре було. Тут багато є малих таких от чудиків. Наших криворозьких, які іноді дають концерти, коли ДК не працює. Аби не допустити повторного спалаху вогню, рятувальники чергували на місці усю ніч. Ймовірніше за все, будівля загорілася і справді через необережне поводження людей з вогнем, припускають і пожежні. По пожежі, яка виникла по адресі Вадима Гурова, 19, площа пожежі складала 150 метрів квадратних. По причині пожежі на даний час причина пожежі встановлюється. Наймовірніше, це є необережне поводження з вогнем невстановленої особи. Хто та чому розвів вогонь у колишньому палаці культури коксохіміків, встановлюватимуть правоохоронці. Проте це вже не перша пожежа у цьому приміщенні. Востаннє будівля горіла у квітні, а у січні цього року там обвалилося перекриття між другим поверхом та горищем, в результаті чого постраждав молодик, який знаходився всередині. Ганна Штонда, Тетяна Корник, Олег Нікітін, Перший міський.